«Нам з тобою теж не завадить кілограмів по 5 скинути», – глянула на мене Вірка. «Давай теж закладемось». «Давай», – погодилась я. «Наскільки?» «На 1000», – відповіла Вірка. І, подумавши, непевно додала. «Гривень. Нафіга ризикувати? А якщо не схуднемо, то й не будемо віддавати», – підтримала я. «Врахуємо, як взаємозалік, але спробувати варто». Віталій зареготав: «Ні, дівчата, ви так не схуднете. Краще вже своїми методами. Цей спосіб не для вас». Сашко прийшов з хлібом, вином, двома упаковками курячих крилиць у маринаді, пакетиком кунжуту, соєвим соусом, кетчупом, банкою ананасових кружалиць у власному соку. Що він із цього намудрує? На галявинці з лісовими колодами, поставленими літерою «П», він почав з того, що витягнув з багажника валізу, у якій виявився дорожній набір посуду, дощечка, ножі, решітка, шампури. «Інструмент завжди з собою», – пояснив він. «Набір ножів у машині або, на лихий кінець, один універсальний кухонний ножик у барсетці. Чужими не працюю». Я згадала його перший візит до мене. Тупі ножі на моїй кухні, але промовчила. Ми з Віркою встигли поїсти малини, назбирати чоловікам по півлітровому слоїку ягід, перш ніж високе полум'я вогнище перетворило грубі дровиняки на вугілля. Сашко подав мені сковорідку на довгому держаку з вигляду іграшкову, висипав у неї жменьку кунжуту, показав, на якій відстані над вогнем тримати і як струшувати бліде насіння, поки воно не підсмажиться. Кунжут набув золотавого кольору, ми висипали його на фольгу, у звільнену посудину наш кухар витиснув кетчуп, вилив сік з банки ананасів, плеснув трошки соєвого соусу. «Так», – весело і піднесено, розпорядився, потерши руки. «Тепер на вогонь і помішувати, доки не закипить». Слухали його як відмінниці вчителя або як медсестри-лікаря. Вогонь у ватрі тим часом зовсім стишився, по вуглинах гуляли жовто-червоні спалахи, над жаром у запаморочливих ароматах швидко достигали затиснуті решіткою крильця. «Перша партія». Сашко відкрив решітку над полумиском, сипонув на м'ясо підсмаженого кунжуту. Щойно приготовлений соус та паперові серветки опинились поруч. Його рухи були впевненими, гарними, обличчя світилося. Він наперед тішився тим, як зараз нас годуватиме. Поки Віталій відкорковував і розлив у металеві чарочки вино, друга партія крилиць уже опинилась над жаром. Ми мало не гарчали, вгризаючись у пропечену курятину, хрустку й ніжно водночас, запивали її червоним закарпатським вином, досконале тріо хліб, вино, м'ясо, не потребувало жодних додатків. Слухали про те, що за першим рестораном Сашко відкриє другий. Це буде мережа ресторанів на будь-який смак і гаманець. І у кожному коронна страва. Скажімо, легендарні львівські флячки, приготовлені за всіма вимогами, ретельно вичищений телячий шлунок, виварений в кількох водах, порізаний довгими смужками, приправлений пахучими домішками, висушеним чебрецем, материнкою, чорним перцем. Приготувати правдиві галицькі флячки – неабияка наука. Трохи схибили страва зіпсута. В одному з будинків на площі Ринок Сашко розшукав пана Влодка, мама якого готувала знамениті флячки ще за Франца Йосифа. Незважаючи на свої майже 90, пан Влодко пам'ятав все про смаколики свого дитинства і розповів, як готували правдиві флячки, продавали їх у горщиках на вулиці Краківській. Ще й додав: найсмачнішими на вулиці були пахучі шкварки зі свіжим хлібом. Їх продавали неподалік ратуші. Інший ресторанчик, входить в азарт Сашко, спеціалізуватиметься на усіх варіантах страв з кукурудзяної крупи. Це буде дім Кулеші з недорогими смачними стравами, як у дитинстві у бабусі, як на сільських весіллях, коли після численних смаколиків ставлять на столи полумиски з кулешею, рідкою чи густою, вареною на молоці чи на сметані, зі шкварками, бринзою чи з грибною підливкою,
ситі гості тягнуться до неї, обминаючи увагою новітні гастрономічні витребеньки. «Далі, – вимагаємо ми, – далі буде дім книдлів, картопляних із сирною начинкою, картопляних з м'ясною, варіантів безліч. Далі, центр галицька кишка, літера «и» в другому слові виглядатиме як ланцюжок ковбасок, такий собі упізнаваний логотип, торговий знак. По-перше, щоб не плутали наголос, необізнані. По-друге, асортимент маленькі ковбаски, кров'янки, начинені гречкою бульбою, змішаним фаршем. Ні, він таки навіженний. Наразі ще жодного ресторану немає, наразі лише продирається крізь бюрократичні перепони служби, які ставлять палиці в колеса, таким одержимим, як він. А Сашко бачить попереду щось, до чого наполегливо суне, як самонавідна торпеда. Я думала, що я мовчунка. Помилялась, бо з Сашком мені добре не лише мовчати. Біля нього зі мною раз у раз трапляються напади говоріння. А він лише усміхається, не перебуваючи монологу. І що таке розмови з Сашком? Не просто обмін думками, інформацією, емоціями. Хоча часом трапляється. Ну і? Приблизно, як ти казав. А, бачиш, отож бо. Але майже завжди наші розмови – це більше, ніж діалог. Точніше, гра. Обмін пасами, маніпуляції подачами, змагання реакції. Часом мені трапляється удало пожартувати, він в унісон до настрою відбиває подачу. Я на хвилі піднесення відповідаю, а мені вже летить складний кручений м'яч. Береш? Беру. Ледве встигаю упіймати, а віддати вже ні. Збиваюсь на сміх. Він робить паузу, дає можливість нареготатись, а часом навпаки, без перепочинку, додає щось, остаточно відправляючи мене у реготливий жіночий нокдаун. Яка то насолода грати з ним у пінг-понг слів, фраз і поглядів. Це моя мама. Епопея боротьби з чоловічим хропінням тривала. Не сподівалася, що моя пропозиція матиме такий резонанс. Думала, читачки відгукнуться, ми подамо в газеті 2-3 поради плюс коментар фахівця і по всьому. Але вийшла одна добірка, друга, а листи все йшли. Дехто навіть радив виправити ситуацію за допомогою спеціальних масок для сну. Уявляю, як то спати мовчазним ягнятком під боком у Ганнібала Лектора із пластиковою заглушкою на обличчі. Пропонували радикальний метод – вдатись до хірургічного втручання. Ото проблему зачепили. Скільки можна витрачати газетну площу на усілякі бздури? Приходив з другої стайні Мюллер, замислено чухав маківку. Час робити якісь висновки. На серйозні аналітичні публікації нуль реакцій від глядачів, а тут? Хлопці, а у вас як із хропінням? Мені, чесно кажучи, теж дружина дорікає, що спати не даю. Епопея закінчилася несподівано. Одним коротким листом. Це була найкраща музика, яку я чула у своєму житті. РД. Удова. Ми надрукували його, і дискусія закрилась. Фарбоване волосся на пухких пальцях із свіжим манікюром масивні персні. Мляві видовжені мочки вух, відтягнуті золотими кульчиками з олександритами. «Мамо, – зрадів Сашко, – чого ти тут? Ми виходили з супермаркету, вона заходила. Ма, це Олена, познайомтесь. А це моя мама, Станіслава Казимирівна. Вона затримала на мені погляд, і я несподівано зніяковіла. Отакої почервоніла, як школярка. Цього лише бракувало. Тут при вході була затишна кав'ярня, у якій щойно Сашко відійшов замовити кави. Станіслава Казимирівна сказала мені лагідним словом. Сподіваюсь, ви разом ненадовго? Мила усмішка розгойдування олександритів у вухах. Збоку могло видатись, що вона сама люб'язність. Ви ж розумна, зріла жінка. Це могло зійти за комплімент, а могло і за образу. Ви не можете не розуміти, яке майбутнє чекає ці стосунки. Пообіцяйте мені, що не зазіхатимете на нього як супутника життя.
Тим самим ви і себе убережете від розчарувань, моя Люба. Дихання збилося, усмішка застигла на моєму обличчі. Сашко вже йшов до нас. Жінка напроти впевнена, що я зберігатиму ввічливість, не встану зараз і не піду, бо ми з нею не самі, між нами її син, мій, як сказати, та коханець, як іще. І він мені вже надто дорогий, аби влаштовувати дешеві сцени. І тоді вона вирішила виставити у залі свою колекцію, всі ці бляшанки з-під печива, з-під Монпасьє, наймолодший з них не менше 50. А це вже, як ви розумієте, антикваріат. Останні фрази були розраховані на Сашка. Він сідав до нас, кинувши на мене уважний погляд. Я слухаю Станіславу Казимирівну, похитуючи у такт головою. Ведемо розмову про інтер'єр кав'ярні і господиню закладу. «Ти виглядала дуже скутою», – сказав мені Сашко, коли ми розверталися від під'їзду, підвізши його маму додому. Я трохи розгубилась. Даремно ти не захотіла зайти у гості. Подивилася б, як ми живемо. Іншим разом. Не скажу йому нічого. Для нього це знання наразі зайве. І мені воно зайве. Хто б лише знав, яке воно мені непотрібне, чуже і тяжке. Одна річ, коли ми вдвох. І зовсім інша, коли поруч люди. Про що забудеш, нагадають. Що більше думала про це, то більше мене напружувала наша різниця у віці. Дурні бабські думки не давали спокою. Навіть Вірці не говорила, що подумки оглядаюсь назад і порівнюю нас із Сашком у віці, коли кожен рік має значення. Я школу закінчувала, коли він ще в дитячий садочок ходив. Або ж забігала у думках наперед. Ось мені, скажімо, 60, а йому 48. Як не крути, виходило, що ми зустрілись у короткий проміжок відносної рівності, і час у нас обмаль. Бо через кілька років Сашко більше пасуватиме ровесницям моїх донюк, ніж мені. Тому не дай мені, Боже, закохатись у нього серйозно. А часом думки збивалися, як вівці в отару. Зараз, мовляв, різниця між нами ще непомітна, згодом буде вже непомітна. І мучили мене ці полохливі думки невимовно. У моєму особистому житті дурне слово, бо ж у якому ще, до появи Сашка майже рік тривало повне затишшя. Так сталося само собою. Без вольових рішень чи будь-яких втручань намалювалася крапка в чергових стосунках, настав штиль. Не шукала нових стосунків, не робила собі проблем з того, що у мене нікого немає. Зупинилась, погодившись з класиком, краще бути самій, ніж разом з ким-небудь. Перевела дух, повільно видихнула. Цей видих був схожий на зітхання, зробила глибокий вдих, і так увійшов в моє життя Сашко, природно, без жодного навмисного зусилля. З кожним днем наш дует звучав більш злагоджено. Ми підлаштовувалися одне під одного, шліфували зазубрини, згладжували кути. Пази і виступи притиралися, заповнюючи взаємні пустоти. Він не боявся, чи правильно я його зрозумію, чи сприйму його особливості, і не дивувався з моїх дивакуватостей, які я з почуття обережності не виставляла на показ. Ну, як ото моє ставлення до імені Ігор. Що було казати? Що за моїми відчуттями воно прийшло в цей світ разом зі мною? Ми народжуємося з таємницями, характерами, схильностями, закладеними природою, записаними на індивідуальному жорсткому диску, а вплив людей та обставин лише вмикають одні механізми, гальмують інші. Хіба не бачу підтвердження цього у своїх таких різних, в усьому, доньках-двійнятах? Тато з мамою грали в шахи. Ого, здивувалась я. І я, між іншим, виграю, замислено повідомила мама. Тато мовчки мені підморгнув. Він по суботах ходив на стометрівку перед оперним, оточений уважними спостерігачами, вступав у двобої з такими ж любителями шахів. Але мама за шаховою дошкою – це сенсація родинного масштабу. «Мамо, відколи?» Останній раз це зі мною трапилось. В класі у восьмому неуважно відреагувала вона, пішла конем
і задоволено відкинулась на спинку крісла. Ми тоді майже всім класом ходили на шаховий гурток у будинок піонерів. І уяви, я пам'ятаю, як всі фігури мають ходити. І чого це ти раптом? Профілактика хвороби Альцгеймера, почула у відповідь. До речі, символ князівської влади, слово «шестилітер», не знаєш, що це таке? Кросворди. Теж помічні для збереження пам'яті і ясності думки. Хто б говорив? У мами пам'ять краща від моєї. Вона пам'ятає, скільки вони платили півроку тому за електроенергію, і якого числа 5 років тому випав перший сніг. Тризуб, мам! Зателефонував Сашко. Я мед везу, де ти є? Заїду, якщо не проти. Для батьків теж є баночка, кажи адресу. Тато вийшов Сашкові на зустріч. Застебнувши камізельку, подав руку. Де служив? У нас в університеті була військова кафедра. У шахи граєте? Перший розряд колись мав. Останнє справило на тата приємне враження, як і вигляд Сашка, коротка стрижка, светр у стилі мілітарі. Тато досі любить військову форму. Для нього немає зручнішої сорочки, ніж військова, а кольору хаки надає перевагу навіть у шкарпетках і домашніх капцях. Він і зараз був в офіцерських штанах з випоротими лампасами. Кілька хвилин тато порозпитував гостя, і, пересівши на улюбленого коника, були й ми рисаками, почав розповідати, де йому довелося служити. Сашко уважно слухав, часом про щось запитуючи. Ми з мамою накривали на кухні стіл. Так точно, чувся з кімнати піднесений батьків голос. Або ж, «Адставіть!» – це він сам до себе. Помилився. На рік раніше це було. «Дівчата!» – почулося з кімнати. «А чи не час пообідати?» На цю пропозицію першим відгукнувся старий Жуль, якому за людськими мірками було вже добряче за 100 років. Лінивий сонний пес жваво пришкандибав на кухню, хоча зазвичай пересувався поважно, без поспіху, переставляючи лапи, кумедно крутячи задом. Він давно вже не бігав, на прогулянці швидко робив свої справи і сідав татові на ноги. Тато стояв, Жуль сидів на носках його черевиків. Так і гуляли. Жуль, якого нам колись продали на базарі як японського пінча, згодом виявився, що такої породи взагалі не існує. Потерпав від склерозу. Коли його кликали, чалапав на кухню, захланно виїдав усе, вилизуючи посуд, а уже через 2 години замислено підходив до чистої миски і ображено на неї дивився. Він забував, що його вже годували. «Як він може не пам'ятати?» – дивувалась я. «Шлунок повний. Має пам'ятати». Шлунок Жуля не пам'ятав. Від того псові здавалося, що на нього не зважають, і причиною цієї неуваги є його старість та безпомічність. Якби він був молодим, рухливим собакою, невтомно ганяв навколо господаря, приносив йому патик, викликаючи сміх, тоді б його годували з руки і примовляли б до нього, ще й припрошували б і хвалили за хороший апетит. А до старого пса всім байдуже, їв чи не їв, нікому нема діла. І він сам ішов до миски, аби нагадати господарям, що час подумати про пса, налити йому свіжої води, почухати за вушком і дати нарешті щось попоїсти. Хрінники, ти розлюбила мене, побачивши у мені, коли не зіпсутого, то пересічного хлопаку, що із шкіри пнеться, аби видаватися розумним, добрим, сильним. Не буду дурити тебе. Саме таким я намагався виглядати у твоїх очах. Тобто я був таким, ти давала мені сили. Я черпав їх із колодязі з джерельною водою. Видить Бог, рідна моя, ні в чому тобі не докоряю і не тримаю образи. Навпаки, люблю, бажаю лише добра і щастя. Я кохав тебе, рідна, як умів, як підказували мені серце і розум. Обіцяю, що не буду турбувати тебе навіть телефонними дзвінками, не випрошуватиму зустрічей.
Завдяки тобі я лише зараз пізнав, що таке справжнє кохання. Це таке почуття, такий стан душі, коли більше турбуєшся про щастя коханої, аніж про своє власне. І тому я щиро, чуєш, щиро, бажаю тобі добра і щастя. Тобі, твоїм дітям, батькам, всім твоїм справжнім друзям. Що ж до мене, то, незважаючи ні на що, удячний тобі за те, що подарувала мені стільки радості, які банальності, кажу зараз, і які вони щирі насправді. І якщо мені вдасться побороти відчай, тугу і самотність, то таким, як колись, я вже ніколи не буду. Утративши тебе, неможливо залишатися тим самим. І прошу тебе, кохана, навіть в думках, не намагайся мене заспокоювати. Мовляв, у тебе ще все буде добре, ти ще зустрінеш своє кохання, станеш коханим. Не зустріну, не стану. Боже, дай мені сили не зійти з розуму. Я бачив тебе вчора. Ви зупинилися на світлофорі. Мабуть, заради цього хлопця ти і пішла від мене. Але мені сказали іншу причину. Я думав, ти справді хочеш побути сама, розібратися в собі, але дорікати тобі не буду. Все одно, попри все, бажаю тобі щастя. Я перевела погляд з екрану комп'ютера на Вірку. Вона переглядала новини і хрумтіла яблуком. Знову Іван. Цей чоловік був здатний на самопожертву заради мене. І водночас міг дозволити собі відверто егоїстичні випади. Це напрочуд гармонійно поєднувалося в ньому. Кожен кохає, як уміє, а більшість уміє незграбно. Тут, як і у всьому справжньому, потрібен талант. Кохати, вперта робота над помилками. І то без гарантії, що врешті-решт досягнеш досконалості. Іван чистив мені яблука, знімав шкірку, розрізав на скибочки, вибирав зернятка, подавав на долоні і запитував, про що зараз думаєш? Це була претензія на зміну моїх звичок, зазіхання на мої думки, бажання захопити увесь мій простір. Він не помічав, що я люблю яблука із шкіркою і з зернятками, що з'їдаю їх цілком до хвостика. Він бачив лише свою увагу, свої докази кохання і від мене чекав того самого. Зі знятою шкіркою, позбавлене зайвого, четвертоване яблуко на долоні було символом наших стосунків. Кожного ранку бачу за вікном одну й ту саму картину. Наполеглива дівчина, на вигляд старшокласниця, сама з собою грає в баскетбол. Б'є м'ячем об землю, не відводячи погляду від кільця, зосереджується на секунду-другу, кидає м'яч, і він пролітає повз, навіть не торкнувшись щита. Хіба часом гупне в дошку, у найкращому випадку зачепить шкіряним боком металеве кільце, але всередину не потрапить. Кільце, немов зачароване, воно опручається, знущається над її незграбністю, а вона не виказує найменшого роздратування. Наполегливо і впевнено далі веде свою гру. Координація рухів, окомір, сила поштовху – все не так. Жодного влучення і жодних емоцій на обличчі, лише зосередженість. Захоплена упертістю дівчини, не відчуваю, що кава вже вихолола. Самітниці-баскетболістці байдуже, що висотні будинки, які обступили спортивний майданчик, спостерігають за нею уважними вікнами. Вона зосереджена на собі. Вона, здається, твердо знає, що м'яч одного разу таки влучить в ціль. Серпень плавить міський асфальт. Літо минає. Воно таке багате на поїздки і враження, що я навіть не відчуваю утоми. Субота і неділя у горах чи біля озера щоразу нагадує маленькі канікули. Немов відпустка, подрібнена на безліч маленьких. Субота, неділя – це наші з Сашком дні. З понеділка по п'ятницю Сашко веде локальні війни на всіх своїх далеких фронтах. І мені часом видається, що його зусилля марні, справа завмерла, а він ходить по колу. Суботній ранок. У салоні звучить саксофон, ми їдемо на Хрінниківське водосховище. Сашко розповідає мені про вина. Він схибнутий на винних брендах, на лімітах тиражу, місці вина у світових рейтингах, вінтажах, вінтаж, перепитую, у сенсі рік урожаю, уточнює він. Я можу відрізнити закарпатське вино від кримського на смак. Чи обидва від грузинського. Реагую на вино з першого ковтка.
коли смак починає гуляти в роті. Тільки хороше вино дозволяє собі вільно прогулюватися від піднебіння до кінчика язика і назад. Воно не проскакує сірою мишкою, воно залишає по собі хвилюючий шлейф, як доглянута жінка. Про сіру мишку це ти влучно, каже Сашко. У виноробів є вислів «миша в роті», коли порушено технологію і воно зіпсовано. Він посвячує мене в такі деталі, про які я навіть і не здогадувалася. Для нього музика – вино, вино – музика, і він вчить мене розуміти цю витончену мелодію, сприймати всю палітру аранжування. Це як твій улюблений саксофон, проводить він паралель. Вино теж може хворіти, помирати. Слухаю про коркову хворобу вина. Це поширена недуга, як серцеві захворювання у людей. І може таке статися, що вино відкоркували, а пити зась. Та ну, не вірю я. Мені ніколи не доводилось бачити, аби вино відкоркували, принюхали, зробили ковток і дозвольте повідомити сумну звістку. Казав, демократичні ресторани з недорогою їжею. До чого тут дорогі вина? Я тримаю це на перспективу. Колись буде і ресторан для тих, хто розуміється на ексклюзивних винах. Ми з тобою будемо купувати рідкісні вина на світових аукціонах. Дивлюсь на нього збоку, його не зупинити. Треба бути зовсім схибленим на своїй мрії, аби починати свій бізнес у такі непевні часи, як зараз. І так любити вина, аби ніколи не п'яніти. Чому мене занесло на цього молодого чоловіка? Чому саме мене, саме на нього? Ми живемо з ним одним днем, одним тижнем, одним місяцем, одним літом. І ця тимчасовість надає нашим стосункам гірко-солодкого смаку. Їхній термін – життя метелика. Я припиню їх колись. Це зроблю саме я, не помилившись ані на день, щоб не надто рано, але і не надто пізно. Недаремно ж умію бачити, я наперед відчую ту годину. Не дам зіпсувати ганебним фіналом карту пам'яті, яка зараз заповнюється дзвінким повітрям, гірською водою, пекучим сонцем, пахучими травами. Вчасно поставити крапку важливіше, аніж вдало почати. Справжній вищий пілотаж – не перетворити вільний політ у хроніку пікіруючого бомбардувальника, не увійти у штопор залежності. У цьому капкані не затримаюсь. Як та вовчиця, відгризу собі лапу, переступлю через себе і, скиглячи, пошкандибаю геть. На Хрінниківському водосховищі стаю на водні лижі. Стискаю у руках поперечку з міцним канатом, у воді на спині, в рятувальному жилеті, як поплавок, лижі на півзігнутих ногах, інструктор. Готові? Поїхали. Чоловік на скутері повільно рушає з місця, дивлячись на мене через плече. Канат піднімається з води, натягується. Устигаю поставити лижі під кутом до поверхні озера. Ривок. Потужна сила висмикує з води. Стою, тримаюся, лечу. Немов засніженим гірським схилом. Ноги на поворотах роблять ті самі рухи, що у зимових Карпатах. Але замість снігового віяла з-під лищат вилітає фонтан водяних бризок. Верещу від задоволення. Чоловік попереду озирається. Все гаразд. Не встигли, як слід, натішитись, а вже й берег із Сашком стрімко наближається. Скутер глухне, натягнутий канат обвисає, топлячись у воді. Секунда упирання ногами у тверде, скляний лід під лижами топиться, я повільно провалююся під воду. Жилет тепер без потреби, під ногами дно. Спорядження дівчині, що чекає свої черги, залишаюся по пояс у воді, не у змозі відвести погляду від наступниці та її приготувань. Гусяча шкіра не турбує. Гріє піднесення від пережитих емоцій. «Виходь з води!» – кличе мене Сашко. «Верба з дупи виросте!» «Ще один раз!» «Виходь!» – кажу. «І заміж за мене виходь! Бігом з води!» І я, піддавшись пориву, слухняно виходжу на берег, запізніло розуміючи, як наївно виглядає моя згода. Почуваюся школяркою, яка купилась на двозначну підколку
зухвалого однокласника. А він задоволений сяє усмішкою. Я злюся. Це нічого не означає, просто я змерзла. Краще б мовчала, не виправдовувалася. Він сміється, загортаючи мене у рушник, його ця гра розважає. Двічі ловить мене в обійми, неусвідомлена реакція, найправдивіша. То це було так? Мені не подобається, що він вдається до іронічного тону, переводячи усе на жарт. Ти ще випробувального терміну не пройшов, бубоню, дивуючись з того, що тон у мене серйозний і навіть трохи ображений. Що не вдаю, а справді злюсь. І не можу легко і грайливо вийти з ситуації. Він задоволено гигоче, згрібає мене разом з рушником та вже розщепнутим верхом від купальника, заважає переодягатися. Відбиваюсь від нього, він бавиться зі мною, як кіт з мишкою. «Іди під три чорти, дістав таки мене, вивів із себе. Ти мене любиш?» – запитує він. І голос у нього вже нормальний, без іронії, підколок, звичайний голос, від якого у мене біжить холодок по спині. «Зараз. Скажу, як на сповіді. Попередня пропозиція залишається чинною», – каже він. І я знову чую іронічні нотки. «Незважаючи на твій ангельський характер». Він куховарить піднесено, натхненно, керуючись помічниками, як диригент музикантами. «А чорнослив для чого?» – запитує Вірка. Вона ретельно помила сухофрукти, нарізала цибулю, тепер спостерігає, як кухар викладає її у казанок на обсмажені кавалки курки. «А ми її чорнослив зараз приєднаємо до цієї компанії, а потім, хвилин через 20, додамо сметани. А якщо поєднання курки з чорносливом комусь видасться дивним?» – не вгамовується Вірка. «А якщо поєднання курки з чорносливом комусь видасться дивним?» – Сашко точно повторює її інтонації. «Тоді ми виключимо з компанії сметану». Вірка сміється. «Проводимо міні-опитування. З'ясовується, що у нашому товаристві курка може собі дозволити все. Чорнослив – опиняється в казанку. Увечері в наметі. Цього разу ми спимо в наметі, він каже мені. Дівчисько ти, якби зникли на світі всі паспорти, і ми забули свої роки і дні народження, я вважала б Сашка трохи старшим за себе. Таким є моє реальне сприйняття мого та його віку. А ти про нас теж щось знаєш наперед? Запитав Сашко, коли ми їхали назад. «Знаю, старий, все тимчасове». «Серйозно?» – запитую. «Я про себе нічого не знаю, навіть елементарних речей». «А не знаєш, то не кажи. Тимчасове. Навіщо таке говорити? Елементарні речі. Не знати, що завтра матимеш на обід – оце елементарні речі». «Та чого ти завівся?» «Я справді про себе нічого не знаю. Про когось можу дещо сказати, якщо зосереджусь і подумаю». А краще не зосереджуватись, а так, розслабитись і дозволити запитанню сформуватися, а тоді відповідь сама прийде. Посуд митиму чи прасуватиму, слухатиму останні новини, їхатиму з роботи, а тут несподівано бац, вам відповідь, отримайте. А про себе, про малих своїх, про батьків не знаю. Тут двері зачинені, і слава Богу. А тоді не говори, аби що. Якщо вже говорити, то програмувати таке майбутнє, як ти хочеш. Он білборд праворуч, бачиш? Слова Шевченка. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце в небі сяє, тебе не забудуть. От хто знав, як на майбутнє впливати. Програмуй, не програмуй, а коли дівчата повернуться з Миколаєва, все зміниться. Ти що думаєш, ми завжди будемо лише удвох? Ні. Доведеться скласти докупи не лише нас, а ставлення Аньки до тебе і Яськи до тебе, твоє ставлення до кожної з них, моє ставлення до цього ставлення. Якою є ймовірність гармонії, як ти думаєш? Стривай, а ми що, в операційній збираємось жити? В умовах стерильності? Чи у пансіоні шляхетних дівиць? Вибачте, будь ласка, перепрошую, чи не будете такі ласкаві передати сільничку? Нормально будемо жити, як нормальні люди. Намагаючись любити, вибачати, берегти одне одного, ось так будемо жити. Він знову заговорив через кілька хвилин.
протягом яких я намагалася не заплакати. Для чого заглядати у завтрашній день? Мені страшно туди заглядати. Ти добра і лагідна до чужих людей, до тих, кому насправді байдуже до тебе. І ти жорстока з тими, хто тебе любить. Часом думаю, а може ти не така, якою виглядаєш? Бо що це за викривлена, спотворена доброта – мордувати своїх? І у нас з тобою, я певен, проблема не у цих довбаних 12 роках, зовсім не в них. Якби ми були ровесниками, ти б вигадала щось інше, якусь іншу проблему знайшла б. У чому річ, поясни? Невже не можна просто жити? Жити просто. Сашко, сказала я, дивись, яке небо. Що з ним? Він двічі глипнув у бік, куди я показувала, намагаючись не відволікатися від дороги. Високо-високо у синьому небі стояли нерухомі густі білі хмари. А нижній ряд, легкий та рухливий, пропливав уздовж траси над самісінькими маківками дерев. На висоті панував штиль, а унизу, над нашими головами, господарював вітер. «Дивись, я потримаю», – сказала я, взявшись обома руками за кермо збоку. Мені хотілося, щоб Сашко теж це побачив, не пропустив дивного видовища. Мисливці. Був тоді ще зовсім малий, років 7-8. Ми бавилися у балці, у хованки. Я до чагарника вдерся на карачки, у саму хащу, принишк, аж глиб лисиця. Руку простягни, торкнутися можна. Очі круглі, боїться бідолаха. Але ж яка витримка, не ворухнеться. Я з переляку назад, назад, бігом до старших хлопців. Лисиця, кричу, лисиця. Хлопці повискакували, де? Пса прикликали. Обступили кущ. Приглядаються, пес щось всередині винюхує. А там нема нікого. Куди зникла? Коли встигла? Щойно ж тут була. Хлопці мене не кпини. Рудого пса побачив, не повірили. А лисиця була, вона віртуозно нас надурила. Сашко виявився завтятим мисливцем. Це стало для мене відкриттям. Він не поспішав розкривати мені всі карти. До пори до часу тримав деякі важливі речі при собі. Я була впевнена, що його єдине справжнє захоплення – це кухня. Серед натхненних монологів на кухарську тему жодного разу не трапилося згадки про полювання. Година їзди від міста, і ми повертаємо із траси на лісову широку дорогу. Проминаємо шлагбаум, опиняємось біля мисливського будиночка Сашкового товариша Григорія. Друзі називали його Григір, а Сашка – Кача. Скорочений варіант від прізвища. Ще були два брати – Сталкер і Кумжа, Сашкові друзі дитинства. Ті самі, згадала я, які затягнуть контрабасом все, що треба. І Борис Іванович, старший від них однолітків, авторитет для всіх. Я була єдиною жінкою у цьому товаристві. Чоловіки поставились до мене як до новачка, без привілеїв, але й без додаткових обов'язків. Саме так, щоб я почувалася комфортно. Вони робили свої справи. Григір організував хлопців на заготівлю сіна, буде чим підгодовувати звірів узимку. Ніколи б не подумала, що мисливці цим займаються. Вони привертали скошену, підсушену сонцем траву, я збирала суниці, та й вийшла на човен, схований в очереті. Одразу за мисливською хаткою був ставок, протилежний берег якого ряснів розсипами ягід. «Григоре!» – крикнула я. «Човен на ходу? Не дірявий?» Господар припинив орудувати граблями. «Ображаєте, Олено! Ви не заперечуєте, якщо я на веслах туди й назад?» Григір кивнув, сказав щось Сашкові. Не встигла вставити весла в кочети, а Сашко вже відштовхував човен від берега, застрибуючи на ходу. «Давай я, сама хочу». «А вмієш? Дивися, милуйся». «Тоді давай, перевізниця», сів навпроти мене, взявся руками за борти. «Уперше мене жінка везе, не знає, куди й руки діти». Увечері ми сиділи біля вогнища. На моїх долонях горіли мозолі, перестаралася з демонстрацією самостійності. Почувалася, як в дитинстві, поруч із хлопцями-ровесниками, які звертались один до одного на прізвиська.
і розмови були ніби у літньому таборі відпочинку. А чому, дочекавшись паузи, влізли з запитанням, яке мене цікавило від початку. Чому ви кумже, а ви сталкер? Я ніколи не мала прізвиська, навіть у дитинстві. Хоча, можливо, я чогось не знаю про себе. Натомість хлопці зі школи і двору охоче нагороджували ними один одного. І це було не випадково, тому що виникнення чоловічих прізвиськ – закономірний процес, навіть якщо виглядає як випадковість. Кумже, виявилося, було дівочим прізвищем мами братів. І саме так одного з них почали називати у дворі після літніх канікул, проведених у дядька під Вільнюсом. Дядькова дружина кликала свого чоловіка на прізвище. «Кумжа, де ти є?» «Кумжа каже, що з великої хмари буде малий дощ». «Кумжа взяв хлопців на риболовлю». І саме так називав свого улюбленого дядька молодший племінник, коли розповідав про нього на вулиці. Його захоплення було безмежним. Дядько в цих розповідях виглядав живим утіленням найкращих чоловічих рис. Кумжа лунало настільки часто, що хлопці почали так називати одного з братів, і прізвище діда по маминій лінії пристало до нього на все життя. Походження прізвиська «сталкер» виявилося не таким однозначним. Несподівано пояснення розділилися. Кача, йому на диво пасувало це нове для мене ім'я, пам'ятав, що старшого з братів так почали називати від тих самих шкільних канікул під Вільнюсом, бо він перечитав у дядька всіх Стругацьких, що були в домашній бібліотеці, і згодом переповідав сюжет роману «Пікнік на узбіччі» та епізоди фільму «Сталкер» із дядькової відеотеки. Від роману та фільму, мовляв, це ім'я і пішло в народ. Кумжа не заперечував, натомість був упевнений, основна причина – у тому, що старший водив молодших на пустирі і звалища. Вони, бачите, і до того вільнюського літа лазили по смітниках, знаходили різні непотріб, зносили його у сховок у яру, де мали свою хлоп'ячу базу, і одного разу навіть знайшли ржаву бойову гранату. І так було завжди, ще до вільнюських канікул. Лише згодом почали називати цю гру, як у пікніку, ходити в зону. Саме тоді спливло ім'я «Сталкер». Я не бачила принципової різниці між першою і другою версією, хоча опоненти щепились у суперечці не на жарт. Кожен був переконаний, що саме він пам'ятає правдиву історію. У самого «Сталкера» існувала своя версія. Взагалі-то першою мене так назвала Ірка. Вона сказала: «Рухаємося по двоє, збір біля водокачки, я йду зі «Сталкером». І Кача із Кумжею перестали сперечатись. А Борис Іванович лише мовчав і слухав. Він познайомився з усіма пізніше і цю історію чув вперше, як і я. Григір провів для мене екскурсію по своєму лігву. Маленька зовні дерев'яна хатинка виявилася всередині доволі просторою. В одній половині сауна, задні двері ведуть на стежку до невеличкого ставка, у другій половині невеличкі сіни і кімната з піччю. Із сіней на другий поверх вели сходи. Стіни вітальні прикрашає колекція рогів, прямих, закручених, розлогих. Стара ведмежа шкура із жовтими кігтями завдовжки, як людські пальці. А з кутка дивиться пластмасовими очима опудало лисиці. Увесь посуд на полицях – скляні і керамічні кухлі, великі горнята, тарілки і келишки – усе кухонне начиння на мисливську тему. На кожному келишку зображення лісової звірини – глухар, заєць, качки, кабан. На кухлях – сцени з полювання. Ножі, у яких замість рукоятки копито косулі чи гірської кози. Навіть виделки і ложки прикрашає вибитий малюнок. Ялинкові гілочки із шишками. Все тут на улюблену тему. Навіть журнали і довідники. Хатинка завзятого мисливця, і водночас відчувала це на кожному кроці, людини, яка любить природу, усе живе, що бігає, стрибає, літає і плаває на волі. Ці непоєднувані речі сплітались разом з такою ж прихованою логікою, як моє категоричне неприйняття, гидливе ставлення до полювання і з живою цікавістю до всього, що супроводжувало цю чужу ганебну справу. Матка вагітної вовчиці
виглядає як намисто. А я була впевнена, що всі зародки, хай там скільки їх є, то один живий клубок. Зробила це відкриття, гортаючи один з довідників. З надвору раз у раз чулися несамовиті крики. Чоловіки вибігали з сауни, стрибали в холодну воду. За столом я запитала: «Чому ви полюєте? Що у полюванні привабливого?» Борис Іванович почистив гарячу, щойно спечену картоплину, перекидаючи її у пальцях, і мовчки залишив мені на тарілці. «Жінкам це важко зрозуміти». Григір і собі вихопив у казанка бульбу. «Моя он теж не розуміє, як ти можеш убивати живе. Проте ніхто краще за неї не готує дичину. Полювання – то як первісний клич», – озвався сталкер. «Поклик із далекої минувшини. Щось таке особливе, закодоване, що сидить в крові. Серед жінок теж трапляються хороші мисливці», – додав кумжа. «Зрідка, але трапляються. Те, що вони мені говорили, я розуміла і не розуміла водночас. Я вийшла за столу, чоловіки далі розмовляли при тарілках і келишках, взяла довідники, влаштувалися у кріслі з ногами, накрившись кусючим пледом. На мене не звертали уваги, обговорювали початок мисливського сезону на птахів, він мав початись незабаром, а тоді розійшлися. Перейшли від качок до пушного звіра. І нумо травити мисливські байки. Перебивали один одного, реготали, ніби підлітки, згадуючи, як хтось на прізвище чи прізвисько Пиндик залишився без рушниці. Я майже бачила, як бідолаха стоїть у засідці на третьому номері, спершись боком на стовбур дерева, аж ноги руки позатерпали. Ремінь на плечі послабив, а тут просто на нього вискакує наляканий вепр. Мчить щодуху, ламаючи низьке гілляча, чіпляє іклом ремінь рушниці і жене з новою силою, до смерті наляканий страховиськом, що б'є його в бік, не відстає, і сміх і гріх. «Знайшли рушницю?» – подаю голос зі свого кутка. «Знайшли» – регочуть, як сніг зійшов. Їх несе бурхливий потік спільних поглядів, вставляють вже й міцні слівця і шикають на забудька, киваючи у мій бік. Улюблений персонаж, герой оповідок, що постійно встряє в якісь історії, все той самий Пиндик. Чоловічий гумор такий особливий. Того, хто рушницю на полюванні загубив, одного разу повертали з темного лісу до вогнища. Він хотів просто вночі їхати додому, бо образився, думав, знущаються. А це був своєрідний мисливський ритуал. На шию, ніби краватку, почепити новачкові чоловічі принади убитого вепра. «Як ти можеш убивати живе?» – запитую по дорозі додому. «Ти як жінка Григора. Поясни, я не розумію. Уяви, світанок, мені щастить підійти до качок в очереті нечутно. Тобто вони наближаються до мене, бо я стою у воді нерухомо і довго, може з годину, аби побачити їх зблизька, до малюнка на пір'ї. І от коли нарешті побачиш цю красу у передранковій тиші, то зберегти це диво я можу, лише вбивши його». Я спробувала беземоційно покрутити цей вислів подумки. «Не розумію». «Це не кожен мисливець зрозуміє. Якась маячня. Мисливці не вбивці. Мисливець і мислити слова одного логічного ряду». Він кинув на мене швидкий погляд. «Принаймні, ніхто так дієво не любить природу, як мисливець». Я лише кахикнула. «Мало хто так ліс береже», – незворушно вів далі Сашко. «І що таке, зрештою, полювання? Ми всі мисливці. Хтось за владою полює, хтось за грошима, хтось за насолодою, за враженнями, за коштовностями. І ти, і Вірка – всі мисливці. Ти інформацію шукаєш, чуєш її носом і вухом. Слід береш, чекаєш, не виказуючи своєї присутності, щоб у потрібний момент прицілитись, натиснути на спусковий гачок і покласти собі у якдаш здобич, яку інші прогавили. А Вірка? Хоч би їй за подарунками мисливець. А що? Ніхто краще за неї цього не робить. Я ж бачив, як ви своєму Мюллеру шукали подарунок на ювілей. От чмо. Та увімкни поворот, Рагуль. Я аж підскочила.
попереду роздовбаний «Жигуль», не увімкнувши фар, несподівано вирішив повернути з траси на бокову дорогу. Ми ледь не в'їхали йому у бампер. Сашко різко загальмував, пропускаючи роззяву. «А яка життєва наука, чорт забирай!» – повернувся Сашко до теми. В його голосі була тепер суцільна лірика. Ось вистежив косулю, прицілився, влучив. Наближаєшся, серце гупає, все тремтить всередині.